Час новин на Апостроф ТВ. Гаага чекає. Спецтрибунал для Росії бути. ПАРЄ ухвалила резолюцію про воєнні злочини. Мене звати Ірина Єрмак. Про це не тільки. Далі у випуску. Здивований поїздкою на Донбас. Зеленський показав нового командувача і нагримав на урядовців. Що розлютило президента? Били струмом і морили голодом. Жорстокість російського полону визнали в ООН. УГУР анонсують новий обмін. Новий генсек, старі виклики. Марк Рюте готується очолити НАТО. Чи допоможе Україні перемогти? Росіяни бомбардували Харківщину, били по обласному центру та Дергачах у передмісті. 10 постраждалих, звітував очільник регіону Олег Синьогубов. За його даними, КАБ влучила у приватний сектор. Надзвичайники звітують про пошкоджені будинки за різними адресами. Палав один із дворів, зайнялася господарча споруда. Профільні служби продовжують оглядати місце прильоту і допомагати пораненим. Серед них, стверджує Синьогубов, троє дітей. В усіх гостра реакція на стрес. 4 із вибуховими травмами доставили до лікарні. Овчанський анклав. Окупанти тричі намагалися прорватися на агрегатний завод, оточений силами оборони. На підприємстві перебувають десятки російських загарбників. Розповів в етері Апостроф ТВ речник ОСУ «Хортиця» Назар Волошин. За його словами, активні бої також тривають у районі Липців, Глибокого і Тихого. Ворог атакує, зокрема, авіацію, втім несе відчутні втрати. Понад 150 загиблих військових лише за добу. Небоєздатні підрозділи противник виводить, збирається доукомплектовувати їх силами, зосередженими на прикордонні. Це для того, щоб, звісно ж, це підтримка своїх підрозділів, яких сили оборони розбили на тому напрямку. Це, звичайно, їх буде посилювати, однак для нас це чергова сила, черговий противник, якого потрібно знищити, адже він буде знаходитись незаконно на нашій території. Представив нового командувача об'єднаних сил і анонсував окрему розмову з урядовцями. Президент Володимир Зеленський з візитом на Донеччині побував на позиціях захисників, заслухав їхні потреби і зібрав безпекову нараду. Разом із головкомом Сирським і новопризначеним Андрієм Гнатовим говорили про фронт, зміцнення оборони і потреби місцевих жителів. Ним очільник держави каже, здивований так само, як і тим, що деякі профільні міністри не відвідували регіон по півроку і навіть більше. Багато питань і по забезпеченню життя. Це вода, це соціальні питання, евакуація і по допомозі обороні, по відновленню житла. Вдячний кожному, хто дійсно на 100% все робить, щоб наша Донеччина вистояла. І буде окрема розмова в Києві, зокрема з урядовцями, які повинні бути і тут, і в інших місцях поблизу фронту, в складних громадах, де людям потрібні негайні рішення, яких просто з Києва не видно. Нам гаплик. Так звільнений керманич об'єднаних сил відповів захисникам Маріуполя і кинув слухавку. У цей час портове місто на Донеччині захоплювали росіяни. The Washington Post дізналась деталі скарги, яку над штабу Азову Богдан Крутевич подав на екс-командувача Юрія Содоля. Бійці звинувачують його у провалі оборони Маріуполя. В Азові стверджують, тодішній очільник об'єднаних сил начебто не провів у місті жодної години та попри це отримав звання Героя України. Крім того, Содолю закидають безвідповідальну підготовку до ворожого наступу. Той, мовляв, не забезпечив наявність укріплень, не постачав бригаді артилерійські боєприпаси, хоча наказував наступати. Після відмови проти командира Азову почали розслідування. Напередодні президент звільнив Юрія Содоля із займаної посади. Причину Володимир Зеленський не назвав.
Росія катує українських військовополонених. Кожен із 600 опитаних звільнених розповів про тортури та жорстоке поводження, повідомила моніторингова місія ООН. Напередодні додому повернулися ще 90 наших захисників – оборонці Харківщини, Донеччини, Херсонщини і Запоріжжя. Та крапку в цьому процесі ще не поставили. У ГУР обіцяють нових звісток вже незабаром. Участь в обміні вперше взяла делегація російської омбудсманки. Лубінець каже, скарги занотували. Та чи виправляться? Питання відкрите. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Перші миті повернення додому. Нацгвардійці, прикордонники, морські піхотинці, оборонці Маріуполя, Азовсталі, Чорнобильської АЕС, захисники Херсонщини, Харківщини, Запоріжжя і Сходу. Загалом 90 воїнів, що опинилися в російському поневоленні. Алло, рідна моя. Зараз ми рідна моя мати. Ми сідаємо в автобус. Мамулечка. Мамулечка, я вдома. Розкажи про свої емоції. Ну, це не продати. Дуже сильно. Серед них помічаємо 22-річного Віталія Сенченка із Кривого Рогу. Два роки тому, аби дістатися Азовсталі, він переплив цілу затоку. Сьогодні Віталія нарешті обійняла матір. Два роки, один місяць і один тиждень ворожої неволі після 86 пекельних днів оборони Маріуполя. Я чекала. Я дочекалася. Визволених годують і оглядають лікарі. Попереду на багатьох чекає тривала реабілітація. Адже поки росіяни дякують за гуманне ставлення і надану медичну допомогу, реалії українців у полоні зовсім інші. За словами омбудсмана Дмитра Лубінця, до обміну вперше долучилися представники країни-агресорки. Скарги зафіксували, та чи виправляться, гарантій немає. За домовленостями Москва отримала таку ж кількість бранців, як і Київ. Ось як їх зустрічали на батьківщині. Це було неочікувано. Ми, сидя в плену, предполагали, как нас дома будут встречать, но эта встреча была, скажем так, всі улыбалися, радувалися, дуже приємно. Разом із загарбниками Росія отримала засудженого до 5 років в'язниці митрополита УПЦ Іоанна Фана, септо Анатолія Єлецьких. У серпні минулого року Вінницький суд визнав його винним у посяганні на територіальну цілісність України та виправданні збройної агресії РФ. Іоанна Фан уже встиг зустрітися з російським патріархом Кирилом, від якого отримав орден. Ну, жив, здоров, глаза по-прежньому, так, як і 20 років тому назад. Вчорашній обмін став 53-м із початку Великої війни. Всього за понад два роки вдалося повернути понад 3 тисячі українців. Як і обіцяли, ми працюємо, щоб повернути всіх наших людей з російського полону додому, в Україну. Кожного. Ні про кого не забуваємо. Водночас, як стверджує представник ГУР Андрій Юсов, цей процес ще не завершений. Обмінна операція поки триває, хоч Москва і нехтує міжнародним правом і Женевськими конвенціями. Додаткову інформацію розвідники обіцяють оголосити згодом. Україні! Олег Булах для Апостроф ТВ. Зірвані обшуки в голови правління «Нафтогазу». В НАБУ шукають крота, який зливає журналістам інсайди. Усе через матеріал «Української правди», в якому та розповіла про вказівку директора Кривоноса не проводити слідчі дії в будинку екс-міністра розвитку громад і території Олексія Чернишова. Справа стосується ймовірного хабарництва. За даними журналістів, після оприлюднення резонансного сюжету НАБУ відкрили кримінальне провадження щодо розголошення даних досудового слідства. Замість того, аби з'ясувати, які саме інструкції роздавав очільник бюро. Облаяв суддю і погрожував вкоротити віку. Охоронцю нардепа Тищенка, якого підозрюють у незаконному утриманні екс-військового Кракена у Дніпрі, не змогли обрати запобіжку. Засідання відклали на кілька годин через бунт Костянтина Цубери. Той кричав про так зване судилище і стверджував, що готовий порізати собі вени. А все тому, що у Печерський райсуд Києва не прийшов адвокат охоронця. За даними слідствоінфо, прокурори проситимуть арештувати Цуберу без права внесення застави. Йому загрожує до 10 років ув'язниці. Я починався адвокат. Мене хотіли судити без адвоката. Журналісти, мене суждають без адвоката. Понимаєте, вчорами всі, я не хотів судити дело. От у мене дитину є, посадили. Дитину, я вірус тримав, тому що мені не захочеться судити. Броне
бронежилети втридорога. Очільник департаменту безпеки «Укренерго» отримав підозру від НАБУ. Купував амуніцію в підрядників, які ніколи не займалися військовим спорядженням. Слідчі з'ясували, схемник перерахував сумнівній фірмі більше 10 мільйонів гривень із держбюджету, що вдвічі перевищує реальну вартість бронежилетів. Їх високопосадовець мав придбати для співробітників енергокомпанії. Та як виявилося, компанія підрядник навіть не мала жодних дозвільних документів і ліцензій на виробництво такої продукції. За це чоловіку світить 6 років за ґратами. Підтримали одностайно. Прем'єра Нідерландів Марка Рюта обрали новим генсеком НАТО. Він очолив альянс 1 жовтня, коли термін повноважень Єнса Столтенберга завершиться. Останній, до слова, керував цілих 10 років. Військово-політичний блок впевнено крокує у нову епоху та виклики не змінюються. Про російські погляди Трампа, брак коштів, війна в Україні. Рюта давно переконався, Путін має програти. Чи визначився зі стратегією, розбиралася Анна Сірик. Мріяв про фортепіано, а очолив НАТО. Марк Рюте народився в Гаазі, був 7-ю дитиною і планував вступити до консерваторії. Хотів стати піаністом. Втім, вивчився на історичному в університеті, працював у продуктовому бізнесі і пішов у політику. Очолив Ліберальну народну партію за свободу і демократію і вже у 2010 році виграв прем'єрські вибори. До цього майже століття правили Християнсько-демократична партія та Партія праці. Марк Рюте зламав традицію і керує Нідерландами протягом 14 років. Врешті захотів більшого – очолити Північно-Атлантичний альянс. Я думаю, що Марк Рюте – дуже сильний кандидат. Він мій близький друг і колега. Тому я твердо вірю, що дуже скоро альянс визначиться з моїм наступником. І це буде добре для всіх нас, для НАТО, а також для мене. Амбіції прем'єра підтримали ключові гравці НАТО – США, Велика Британія, Франція та Німеччина. Єдиний суперник, румунський президент Клаус Йоганіс, нещодавно вибув з виборчих перегонів через недостатню підтримку. Посли 32 країн одностайно вирішили – Марк Рюте – новий генеральний секретар. Ось що він говорить про Україну. Ми повинні зупинити російську агресію, агресію Путіна, разом із нашими партнерами та союзниками. Єдино, рішуче, солідарно – це єдиний шлях. Ставлення до Росії сформувалось у нього ще 10 років тому. Катастрофа MH17, гинуть пасажири і весь екіпаж, більшість – нідерландці. Ця трагедія остаточно закріпила позицію Рюте щодо Москви. Відтоді він один із найстабільніших союзників України. Ваше лідерство і відданість принципам демократії є надзвичайно важливими для нашого спільного майбутнього. Дякую за постійну підтримку України у ці важкі часи. Вряд ли этот выбор способен что-либо поменять в генеральной линии НАТО. Как Североатлантический альянс работает с целью стратегического подавления Российской Федерации. В настоящий момент це вражеский для нас альянс. Хто Росії ворог, Україні – друг. За час правління Нідерландами Марк Рюте налагодив механізм активної підтримки ЗСУ. Передавав артилерію, безпілотники та боєприпаси. А в травні дозволив Києву використовувати F-16 для ударів по цілях на території РФ. Ультиматум Путіна перед самітом миру прем'єр публічно висміяв. Ну, по-перше, Путін повинен прийняти запрошення. Я думаю, він зробив помилку, коли вирішив не бути тут. Путін вчора виступив із цією дурною мирною пропозицією, що свідчить про те, що він явно панікує. І це гарні новини. Західні журналісти вважають, на новій посаді Рюте зіштовхнеться щонайменше з 5 фундаментальними проблемами. Перемога Дональда Трампа може призвести до виходу Сполучених Штатів з Альянсу. Путін взимку, ймовірно, знову вдарить по українській енергетиці. Генсеку доведеться допомогти. НАТО бракує грошей. Чимало країн досі не сплачують повний внесок. Серед них Італія, Іспанія, Канада і не тільки. На додачу, загрози на східних флангах Альянсу та проросійські наративи, якими дошкулятимуть європейські путін-френштейри. Чи впорається Марк Рюте з перерахованими викликами, покаже час. Анна Сірик для Апостроф ТІВІ.
На користь бою Джошуа Дюбуа абсолютний чемпіон світу Олександр Усик відмовився від титулу IBF. Назвав це подарунком до 21 вересня. Саме тоді британські боксери зійдуться в поєдинку. Спортивні інсайдери певні, Усик начебто не мав вибору. Адже відмова від IBF, за словами Дена Рафаеля, була однією з умов контракту на реванш із Тайсоном Ф'юрі. Хоча менеджер українця і називає цю інформацію неправдивою. Олександр Усик став першим за останні 25 років абсолютним чемпіоном світу з боксу. Закарбувати своє ім'я в історію йому вдалося завдяки перемозі над британцем Ф'юрі. Зіграли в нульову. Матч Україна-Бельгія завершився нічиєю. Це означає, що шлях синьо-жовтих на Євро-2024 добіг кінця. Разом із ними наш інформаційний день. Зустрінемося вже завтра о 21-й. Апостроф ТВ, там, де новини. Вірте в Україну. Вона обов'язково переможе.